Новини на радіо 49 паралель. Ви слухаєте радіо 49 паралель. В ефірі Ірина Пьостра та за секунду ви почуєте найсвіжіші новини. Луганський студент виграв срібло Всесвітньої універсіади. В Україні подорожчав продуктовий набір. Сьогодні в Україні святкують День державного прапора. Студент Луганського національного університету імені Тараса Шевченка Станіслав Оліферчик у парі з Вікторією Кесар стали срібними призерами Всесвітньої універсіади в Тайбеї. Про це повідомляє Луганська облдержадміністрація. Зазначається, що спортсмени посіли друге місце в синхронних стрибках з триметрового трампліна. Українська пара виконала всі акробатичні елементи одночасно та без бризків. І саме це дозволило їй вибороти нагороду. В Україні знову подорожчав мінімальний продуктовий кошик, повідомляє інтернет-видання «Тиждень.UA». Таким чином, за останні 4 місяці вартість гастрономічного набору зросла аж на 25%. Це якщо порівнювати з минулим роком. До таких висновків дійшли вітчизняні економісти. Зазначається, що додали в ціні крупи, овочі та фрукти. Експерти відзначають, що найдорожча у споживчому кошику молочка, друге місце за м'ясними продуктами, а третє за овочами. Зарплата вчителів буде підвищена на 25% у 2018 році, повідомляє Еспресо ТІВІ. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман заявив, що зарплата є одним із головних завдань бюджету на наступний рік. Та пообіцяв, що зарплатня вчителів зросте не менше, ніж на 25%, бо це те, за що ми маємо боротися. Він також додав, що уряд започатковує програму модернізації навчання і розпочинає з перших-третіх класів. Кольори неба і колосся. В Україні сьогодні святкують День прапора. Про це повідомляє ТСН. Хоч свято відзначають по всій країні, проте кожен регіон по-різному. Наприклад, у Дніпрі вивісили 300 синьо-жовтих прапорів на будівлі мерії. У Харкові на будівлі облдержадміністрації повісили настільки великий стяг, що він закриває третину будівлі. А от біля Борисполя намалювали найбільший в країні державний символ, який видно з літаків. Наступні новини вже незабаром на радіо 49 паралель.